приїхати вона не хоче, вона хоче лазити. А там далі піде, трактористи там стоять, по тракторах лазить. Що, на причепці ще не лазила? Це ще вона не була. Ще не була, так. Не хоче туди їхати. Поцікавилися, тепер злазь. А тепер злазь, машина поїде, а ти злазь. Що ти там? Картопля не смачна? Картопля Кася не цікава? Ну, ну. Зараз поїде машина, бачиш? А вона далі поїде, не бійся. Машина не буде Касю біжати. Поїхала машина. Все. Чого мяв? Чого мяв? Пішли? Пішли? Так треба. Так треба. Йдем. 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 Йдем, спускаємося. Йдем сюди. Ти тут любиш сидіти. Йдем на лавочку. Бачиш? О, це така береза. Березова лавочка. Кася любить тут лазити. Ти любиш тут лазити, Моська? Моська, бач, куди ти прилів? Ну, давай, покажи. Покажи клас. Покажи нам клас. Що таке? Жодних фокусів, да, Дікса? Жодних фокусів показувати не хоче. Ця кісьона, малишона, не хоче. Каже, сяду. От мій фокус. Це вже скоро розвалиться. Що ти прибіг? Що ти прибіг? Що ви? Звіряки, обнімаки тут. Всі ваші фокуси, так? Да? Облизувати одне одного. Да? Да, звіряки. Звіряки лізуть. Що ти чхаєш? Я тобі не тим пахну? Що таке? Що таке, Діксон? Що таке? Що таке? Що за зуби? О, чхає він. Чхає він. Хазяїном вже не тим пахне. Цікаво. А чим? Набігався він. Набігався він. Прийшов до компанії, прибився, то все. Ганяв. По своїм собакам вдома не ночував. Угу. Що, кисятина? Підемо до коровів. Обійдемо їх. Дорога до жубів веде через коровів. Щоб ти знала. Хвоста ти можеш і вдома полазати. Отлично у тебе вдома це виходить. Не вирішила, да? Ти не вирішила. Та не ж буде кисьйон. Малисьйон. Ти що? Куди ти зібрала? Ти бачила, що там люди на озері? Ти що думаєш, чи йти туди? Зависнути уже бів? Ти тут не зависалася, дорогенька моя? Ми тут гризли гілочку. Ще погризеш? Ні? Не хочеш? Не хочеш гілочку гризти? А осінь все ближче. Все ближче. Майже вже ось-ось. А, залізо наше все. Нема причепа з картоплею. Будемо лазити на тому, що картоплі добуває. Да, і хвостом крутити там. І хвостом, і хвостом, і хвостом.
Так і що? А так ми сюди. Так ми любимо зависати. Зависяки, котяки, зависяки.